В Україні заблокували 18 каналів та груп, створених для дестабілізації внутрішньої ситуації через новий молодіжний рух «Редан». Про це повідомили в Нацполіції. Штучне поширення цієї субкультури – спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та втягнути підлітків у протиправну діяльність. Організатори зібрань ставили за мету провокування конфліктів і масових бійок між молоддю. Утім, поліцейські завадили реалізувати злочинні задуми. Протягом 2 днів в Україні відбулося близько 30 зібрань молоді в різних регіонах держави. Утім, поліція оперативно спрацювала і не допустила сутичок між молоддю. До управлінь та відділів поліції запросили понад 700 осіб. Більшість з них – це неповнолітні. Тож поліцейські проводять профілактичні заходи з підлітками та їхніми батьками. При цьому роз'яснюють, що за такі дії передбачена як адміністративна для батьків неповнолітніх, так і кримінальна відповідальність, яка наступає з 14 років. Окрім того, поліцейські вже заблокували 18 каналів та груп, які були створені для розкручування цього молодіжного руху та дестабілізації ситуації всередині країни. Наразі оперативники разом з кіберполіцією встановлюють джерела фінансування адміністраторів інформканалів та організаторів масових заходів. Одного з адмінів телеграм-каналу руху «Редан» вже викрили. Це 16-річний житель Дніпра. За його словами, він створив канал, щоб заробляти гроші на рекламі. Її бронювання коштувало $10. Я являюсь создателем группы, в которой состоит около 2500 участников. Я создал эту группу с целью заработка на постах с рекламой, так как сейчас тема «Редана» очень популярна в ТикТоке и остальных соцсетях. Я сейчас удаляю свою группу и прошу остальных не создавать подобных.